Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Тіло 31-річного військовослужбовця Ярослава Чемного зустріли в Коробці Монастириського району. Це велика втрата для сім'ї і взагалі для цілої України. 822 кілограми продуктів передали сьогодні військовим в зону операції об'єднаних сил. Це чергова відправочка нашим побратимам, нашим друзям, нашим захисникам на схід. Великодніх зайців з вовни вчилися виготовляти люди похилого віку в Тернополі. Сьогодні ми вибрали європейський символ – зайчика. Сьогодні в Коробці Монастириського району зустріли тіло 31-річного військовослужбовця Ярослава Чемного. Він загинув на сході 7 квітня. Тіло Ярослава Чемного зустрічають о 12-й годині жителі міста, курсанти Куропецького обласного ліцею та побратими. Снайперська куля забрала від нас героя Ярослава. Людину, яка мала потужну енергетику в собі. Людину, яка була далекоглядною. Велике горе спіткало родину Чемного Ярослава. Я пам'ятаю його з школи як веселого, привітного, чуйного хлопця. Завжди на позитиві, завжди готовий допомогти. І тут така величезна втрата. Це велика втрата для сім'ї і взагалі для цілої України. 31-річний Ярослав Чемний – військовослужбовець, учасник Революції Гідності, родом з Коробця, проживав у Горниках Івано-Франківської області, навчався при Карпатському національному університеті. У 2017 році підписав контракт. Сьогодні о 21-й годині відбудеться панахида, похоронять бійця завтра о 14-й годині в Коробці. Там проживають його батьки, повідомила прес-офіцер обласного військомату Олена Величанська. Богдан Боденчук, новини. Сімсот 22 кілограми продуктів передали сьогодні військовим в зону операції об'єднаних сил. Це м'ясні тушонки, консервоване сало, варення, яблука та печиво. Передали їх члени волонтерської групи «Схід і Захід. Єдині назавжди». Привезуть продукти бійцям працівники служби доставки, повідомив голова волонтерської групи на Тернопільщині Василь Конько. Це чергова відправочка нашим побратимам, нашим друзям, нашим захисникам на схід. Ті, що зібрали підприємці і волонтери нашої організації. Волонтери привезли продукти на склад служби доставки. Понад 300 кілограм яблук, близько 500 банок тушкованого м'яса та іншої консервації передають сьогодні бійцям на схід волонтери Василь Конько та Тарас Дудар. Волонтери розкладають продукти на піддони та пишуть назви міст, куди їх надсилають. Це міста Гірське, Лисичанськ Луганської області та Маріуполь і Бахмут, що на Донеччині. Є тушковане м'ясо. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім банків. Потім є сало, потім є консервація, є варенич. Так кожен ящичок, бачите? За словами Василя Конька, продукти за три дні отримують волонтери, які працюють у зоні бойових дій, та розподілять між військовими. Всеукраїнську волонтерську групу «Схід та Захід єдині» сформували 28 квітня 2015 року для підтримки військових підрозділів. Її логістичний центр діє в місті Костянтинівка Донецької області. Тарас Дудар у волонтерській групі вже два роки. Каже, займаються не лише доставкою продуктів на фронт. Ми ще займаємося дітьми-сиротами, дітьми-бійців, воїнів АТО, табори організовуємо дитячі, там спортивно-патріотичні табори. Займаємося ними фізкультурою, там, вивченням історії, тобто походи. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини.
Центральна виборча комісія сформувала склад 199 окружних комісій для проведення другого туру президентських виборів, повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. За його словами, на Тернопільщині сформували склад 5 окружних комісій. Це 163-та з центром в Тернополі, 164-та з центром в Збаражі, 165-та в Зборові, 166-та в Теребовлі і 167-та в Чорткові. Другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня, а його результати мають оприлюднити до 1 травня цього року. Новий президент України вступить на посаду до 3 червня. Кандидат у президенти Петро Порошенко повторно здав аналізи в медпункті спорткомплексу «Олімпійський». Щоб узяти проби, до Києва приїхали фахівці волонтерської антидопінгової асоціації. Ця організація перевіряє на допінг професійних спортсменів. Президент був проінформований. Він підписав протокол про те, що добровільно бере участь у тестуванні. Потім він здав сечі на аналіз, сам розлив по контейнерах. Проби відійшлють до лабораторії у США. Результати мають бути на початку наступного тижня, бо потрібно від 48 до 72 годин. Переконання і довіру до того, що у нас президентом не зможе стати і Верховним головнокомандувачем людина, яка має залежність від наркотиків чи від алкоголю. Держекоінспектори відправили листа до Тернопільської міськради, щоб на березі Ставу встановили бензомасловловлювач, який би затримував нафтопродукти. Про це повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц. Також держекоінспектори винесли два приписи щодо ліквідації плями від нафтопродуктів на Тернопільському Ставі. Один із приписів отримав голова ОСББ на вулиці Білецькій, 53. Другий – голова гаражного кооперативу «Темп», де виявили незначні потоки нафтопродуктів. Ці приписи вже виконали. Про це Едуард Ференц нам розповів телефоном, бо сьогодні перебував на виїзді. Приписи голові ОСББ, просто на його території був розміщений автомобіль, з-під якого масло підтікало чи десь паливо. Нафтопродукти підтікали. Йому надано припис, щоб вжити заходи щодо недопущення забруднення території і ліквідації того забруднення. Наскільки я знаю, посипали піском, щось збирали. Тобто він цей припис отримав зі своєї сторони. Це такий простенький захід для нього, бо фактично з тої території взагалі немає нічого грязного витікати. А голові гаражного кооперативу так само видано припис, тому що сам кооператив протікає дощова каналізація. Вона починається якраз з того кооперативу. І кожен член кооперативу, в принципі, які там мають автомобілі, хтось може хоче замінити сам масло, може помити мотор чи ще щось. В них утворюються якісь непотрібні ті відходи нафтопродуктів. Вони мають можливість відкрити люк і вилити в ту дощову каналізацію. На нашу думку, що це якраз є самим першим і може бути причиною, що такі от забруднення відбувається. Голова ОСББ на вулиці Білецькій, 53, сказав, що нафтопродукти в Став стікають не з їхньої території. Він відмовився представитися і давати коментарі на камеру. З головою гаражного кооперативу «Темп» зв'язатися наші журналісти не змогли. За вказаним в інтернеті номером телефону ніхто не відповідав. Пляму на Тернопільському Ставі помітив вчора директор водноспортивної бази, яка розташована неподалік, Олексій Нижегородов. Держекоінспектори підтвердили, що це плівка від дизельного палива. Близько 40 дев'ятикласників та 5 педагогів із 4 тернопільських шкіл взяли участь у марафоні знань з надання першої домедичної допомоги. Навчання тривали 2 години в Тернопільській класичній гімназії. Як допомогти травмованому в разі надзвичайних ситуацій до приїзду швидкої, навчали студенти медичного університету на 4 локаціях. Зараз учні наукового гуртка з домедичної допомоги на курсі екстреної меддопомоги медичного університету показують основи серцево-легеневої реанімації. Назар Небесний навчився робити непрямий масаж серця на манекені та розпізнавати, чи потрібна допомога людині. Якщо ж бачите, що людина лежить, не підходіть до неї, спочатку оцініть, чи є якась небезпека. Якщо ж її немає, то підійдіть і питайте людину, чи їй потрібна допомога. Якщо ж вона не відповідає, то можна біля вух 2 рази похлопати. Якщо ж також немає реакції, то натиснути на больові точки. Тоді ми дзвонимо в швидку і перевіряємо дихання. Якщо ж там менше 1-2 дихів, то дзвонимо вже в швидку і робимо непрямий масаж серця.
Студентка медуніверситету Мар'яна Качур показує, як надати допомогу при переломі ноги до приїзду швидкої. Ми розказуємо, що таке перелом, як вони класифікуються, хоча б, щоб вони знали, що вони є відкриті і закриті, ознаки самі основні, щоб вони могли відрізнити, і правильно, як надати допомогу людині, щоб зменшити біль. На локації допомоги при асфіксії учні вчаться робити прийоми Геймліха. Ми допомагаємо нашому постраждалому звільнити дихальні шляхи, щоб він далі продовжував нормально дихати. Це може статися навіть в них в столовій, коли вони будуть говорити один з одним і поперхнутися навіть тим самим хлібом під час обіду. Навчанням під час марафону знань з надання першої домедичної допомоги охоплять всіх дев'ятикласників Тернополя. А це 6 тисяч осіб, розповіла Лариса. 600 тисяч осіб, розповіла Лариса Козловська. Більш повний репортаж про це дивіться о 20:30. Великодніх зайців з вовни вчилися виготовляти сьогодні люди похилого віку в Тернополі. Безкоштовний майстер-клас для них провела майстриня Ольга Щедріна. Захід відбувся на базі денного відділення міського територіального центру соціального обслуговування. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. На майстер-клас прийшло п'ятеро тернополянок. Майстриня Ольга Щедріна показує, як з'єднувати фрагменти вовни методом сухого валяння. Перголочку трошки постукати з різних сторін, щоб утворилася така ця твердалька. Не тверда, ні, нам не треба зараз дуже твердої. Нам треба просто, щоб воно копки трималося. Майстер-клас для людей похилого віку Ольга Щедріна проводить втретє. Каже, великодні зайці будуть різнокольорові. На їх виготовлення достатньо години. В нас на Україні символом Паски є курчатко, а сьогодні ми вибрали європейський символ зайчика. Для того, щоб зробити таку невеличку таку іграшку, сувенір зайчика вовною, потрібна шерсть. Натуральна, це є овеча австралійська шерсть. Потрібен такий інструмент, голочка, це спеціальна голочка з зубчиками. Кожна людина підбирає кольори зайчика, кожна людина підбирає індивідуально. Тернополянка Марія Камінська раніше працювала кондитером, зараз на пенсії. Мені дуже цікаво. Цікава ця робота, так само знати, як це робиться, і передати досвід своїм внукам. Ну і теж спілкуємося, ми всі однакового віку. Майя Черник для виготовлення великоднього зайця обрала голубу шерсть. Я вже зробила основу, я так думаю, що це буде тут зайчик, а зараз будуть його щічки, може, чи це буде щічки, носик, мордочка, отакі от частини будемо додавати сюди, щоб щось на щось було подібне. Поки що тільки основа. Кому подарую? Ну, подарую хіба може вже аж правнукам, якщо народяться, бо внуки в мене вже дорослі. Надія Носик уже другий раз на майстер-класі валяння з вовни показує свого великоднього зайця. Маю божий куточок і поставлю там на божому куточку. Завідувач відділення денного перебування Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування Марія Бісовська розповіла, вони обслуговують 1500 людей пенсійного віку та громадян з інвалідністю. Ці заходи ми проводимо з ними для того, щоб люди не відчували себе самотніми. Заходи такі проводяться кожен день, у нас є розроблений графік, і всі ці заходи, які відбуваються в нашому відділенні, вони безкоштовні. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Великодній заєць – це святковий символ у країнах Європи. У 1680 році з'явилася легенда, що чарівний заєць на Великдень відкладає фарбовані яйця та ховає їх у саду. Діти шукають їх вранці у Великодню неділю. Із запровадженням християнства зайці стали частиною великодніх святкувань. До Америки ця традиція потрапила завдяки іммігрантам з Європи, повідомила культуролог Оксана Ятищук. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 20:30. Також слідкуйте за оновленнями на нашій групі «UA Тернопіль» у соцмережі Facebook. Залишайтеся з «UA Тернопіль».